Григорій Цеглинський народився 9 березня 1853 року в Калуші. Він був одним з найвизначніших українських діячів Галичині, знаменитим педагогом, публіцистом, театральним діячем, драматургом, редактором і депутатом Віденського парламенту, а також першим директором Української гімназії в Перемишлі. Прожив неповних 60 років, проте залишив по собі глибокий слід своєї багатогранної діяльності. Могила Цеглинського знаходиться на головному цвинтарі Перемишля, але його глибоко шанують і пам'ятають у Калуші. Щорічно до меморіальної дошки видатного громадянина міста, встановленої у 2003 році на вулиці, названій на його честь, покладають квіти. Цьогоріч працівники управління культури Калуської міської ради підготували й тематичний захід. Участь у ньому взяли народний хор «Доленька». Його учасники особливо шанують постать Григорія Цеглинського. Щорічно їздять до Перемишля та відвідують його могилу. Завжди відвідуємо могили наших славетних земляків, зокрема нашого великого калушанина Григорія Івановича Цеглинського, який був першим директором Української гімназії у Перемишлі. Кожного року, коли ми буваємо у Польщі, ми відвідуємо його могилу, де співаємо панахіду на його могилі. Це наші святині Вербицькі, Цеглинські. Завжди ми покладаємо там квіти. Ми ніколи не забуваємо, це наша дорога додому, яка пролягає через покладання вінків і служба Божа відбувається. Направду, культ Григорія Цеглинського незвичайний. Він став божищем українського народу, тож не дивно, що на його могилі завжди квіти, а його світла пам'ять живе в серцях поколінь і досі.